Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, наш Адвент добігає кінця. І сьогодні четверта неділя нашого приготування, часу Адвенту. Різдво вже невдовзі, за декілька днів, але знову ж таки Бог скерує до нас своє слово. Тому що наше життя це є невтомне навернення, невтомне зречення самого себе, невтомна. Боротьба за гідні вибори, за святість у своєму житті. Послухаймо, будь ласка, Євангелія від святого Матея, яке на цю неділю, четверту неділю Адвенту подає нам церква. Народження Ісуса Христа відбувалося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі й породить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж доки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Дорогі, інколи нам здається, що люди, які є вибрані Богом, наприклад, як святий Йосиф, як Пресвята Діва Марія, як багато інших, вони мають тішитися якоюсь надзвичайною або спеціальною Божою опікою. Але реально зовсім все по-іншому. Вони так само, як і ми, мусять. Боротися з всілякими клопотами, з всілякими проблемами. І на прикладі Діви Марії, на прикладі святого Йосифа, ми можемо це все гарно прослідкувати. Як говорить Євангеліє, перша проблема, Йосиф, бачивши Марію в такому стані, що хотів, хотів її тайкома відпустити. І тільки поява ангела йому у вісні, який все йому з'ясував. Відвернуло святого Йосифа від цього кроку. Йосиф повірив ще більше: Йосиф довірився Богові прийняв Марію в свій дім як жінку. І, власне, це є той перший іспит із увірування, із довіри Богові. Але він не закінчився не для Марії, не для Йосифа на цьому. Навіть можна сказати, що це тільки початок. Випробувань їхнього земного життя. У момент, коли Марія сказала: Ось я Господня слугиня, нехай мені станеться по твоєму слову, вона без сумніву не знала, наскільки багато їй ці слова будуть коштувати у житті. Подібно і Йосиф, він напевно не передбачав складностей і клопотів, які його чекали після того, як він погодився, і прийняв. Марію за свою жінку, а чекали їх, чекали мандрівка у Вефлеєм, чекав безрезультативний пошук місця на ночівлю, чекало народження їхнього Сина Ісуса Христа у стайні. Далі втеча в Єгипет, ненависть до Ісуса книжників, фарисеїв. Чекала їх смерть Ісуса на Христі як злочинця. І це лише для них, для тих, які сказали Богові так, які нібито були вибрані Богом і мали тішитися надзвичайною опікою. Бачимо одна велика смуга страждань і проблем, під час якої. Судячи і говорячи по-людськи, багато разів можна було втратити і терпіння, і подякувати Богові за такі спеціальні нагороди і благодаті, які він обдаровує. Однак у всіх цих випробуваннях, у всіх цих ситуаціях, Марія і Йосиф цілковито довіряли і цілковито покладалися на Господа Бога. Також і нам, дорогі. Життя ну, не щадить таких ситуацій, не щадить таких випробувань, в яких наша віра, в яких наша довіра Богові виставляється на важке випробування. Знаєте, як тяжко, надзвичайно тяжко є вірити і довіряти молодій людині для Господа Бога, яка дізнається, що вона тяжко хвора, і лікарі кажуть, що жодних шансів немає на одужання. Дорогі, як тяжко вірити, і як тяжко довіряти Богові дітям, у яких загинула мати і батько в автомобільній катастрофі. А цим дітям мати і батько потрібні були, що мали довго жити з ним, щасливо виховувати, приділяти увагу, час і так далі. І так далі. Як важко є довіряти і вірити Господу Боговій дружині, Чоловік, якої алкоголік, і ніщо не є в стані перемінити і змінити цю людину. Знаєте, подібних важких ситуацій в житті є надзвичайно більше. І життя нам цих ситуацій ніколи не жаліє і не щадить. Пригадаємо в таких ситуаціях Марію і Йосифа, які тішилися надзвичайною опікою Божою. Їм так було також було важко. Їм також було важко збагнути, чому Бог випробовує їх, адже вони сказали йому так. Проте вони довіряли, проте вони покладалися, проте вони знали, що те, що Бог робить, він має на усе свої плани. Вони довірилися і прийняли. Вміємо вірити, вміємо довіряти, також і ми, за прикладом Йосифа. І Марії, що Бог знає, що і навіщо Він робить у нашому житті. І коли життя нас випробовує, не падаємо у відчай, а довірмо Богові ті проблеми, бо коли він з нами, хто проти нас. Час Адвенту, час очікування це не тільки очікування на прихід Ісуса Христа, але це також. Час нашого внутрішнього приготування, вдивляючись сьогодні в четверту неділю Адвенту, в приклад Марії, в приклад Йосифа, відновімо нашу віру і довіру в Господа Бога, який не тільки приходить, щоб нас спасти, але який є з нами в кожну хвилину нашого життя, в добрий і поганий момент. Хвилину радості і в хвилину смутку приходить, щоб нам допомагати. Просімо Пресвяту Богородицю Діву Марію, щоб ми навчилися довіряти Богові так, як вона довіряла, навіть в найважчі моменти нашого життя, щоб завдяки нашій вірі ми були спасенні. Амінь.